Працівники кіберполіції Черкаської області ліквідували шахрайську схему привласнення 580 тисяч гривень громадян за допомогою фішингу. Фігурантам повідомили про підозру. Для довідки, фішинг – це вид шахрайства, метою якого є виманювання в довірливих або неуважних користувачів мережі персональних даних клієнтів онлайнових аукціонів, сервісів із переказу або обміну валюти, інтернет-магазинів. Шахраї намагаються змусити користувачів самостійно розкрити конфіденційні дані, наприклад, надсилаючи електронні листи з пропозиціями підтвердити реєстрацію облікового запису, що містять посилання на сайт, зовнішній вигляд якого повністю копіює дизайн відомих ресурсів. Слідчого управління головного управління Національної поліції в Черкаській області спільно з кіберполіцією Черкаської області викрили групу зловмисників, які заволодівали коштами громадян. Слідством встановлено, що двоє смілян за допомогою фішингових посилань заволодівали персональними даними банківських карток довірливих громадян, після чого за допомогою посттермінала, що був оформлений на підставних осіб, проводили транзакції по перерахунку коштів на підконтрольний шахраям банківський рахунок. Внаслідок протиправних дій злочинці заволоділи грошовими коштами громадян на загальну суму понад 580 тисяч гривень. Наразі за процесуального керівництва місцевої прокуратури зловмисникам оголошено про підозру у вчиненні 16 епізодів шахрайських дій за частиною 3 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України.